Доброго дня. А ти вже з нами скільки більше місяця, так? Да? Ну, виходить, так. Да. Ну, все одно вітаємо тебе в Інгульці. Скажи, будь ласка, як ти потрапив до нас? Ну, розумію, що ти в оренді. Ну, як потрапив? Позвонив агент, договорились, пригласили сюди. Приїхав на просмотр, вроді все нормально. І сказали оставатися, підписувати президент, сказав, що треба підписувати контракт. До цього ти грав в першій лізі в Чорноморці. Так. Да. А права в тебе з Ворскою. Да. Як тобі після Чорноморця з першої ліги в вищу? Та там же ж не сильно уровень відрізняється в першій лізі. Перша ліга теж дуже сильна. Там теж хороші команди. Зараз взагалі, вон, скільки много кривбас, металіст. Так що не сильно відрізняється, я думаю. Як сприйняли тебе в команді? Отлично. А з ким потоваришував? З ким? Та со всеми почти, со всеми хорошо общаюсь. Ти обрав собі 91 номер. Чому саме 91? Знаю, в Чорноморці теж по 91 грав. Щасливе число какое-то. Зрозумів. На що розраховуєш із щасливим таким числом? Розраховую, що буду грати тут. Надіюсь на це, що буду отримати ігрову практику. А на якій позиції ти граєш? Лівий захисник. Лівий захисник. Ну, бажаємо тобі удачі. Спасибо. Ти з нами на рік. Так. Оце поки що, а там побачимо. Так. Добре, дякую тобі. Дякую.